Двох мешканців Луцька звинувачують у виготовленні амфетаміну. За даними слідства, чоловіки влітку минулого року варили психотропи на дачі у Луцькому районі. Чи дійсно це так, зараз з'ясовують у Луцькому міськрайонному суді. Триває судовий розгляд у кримінальному провадженні про вчинення двома лучанами, 41-річним та 33-річним, злочинів, пов'язаних із незаконним обігом психотропів влітку минулого року, з червня по серпень. Вони, обладнавши спеціальне місце для виготовлення амфетаміну і закупивши усе необхідне, виготовляли цей психотроп. Згодом були викриті, вилучене у них було і обладнання, і психотропи, а також готовий амфетамін в особливо великих розмірах. Під час обшуків у чоловіків вилучили як самі наркотичні речовини, так і необхідне обладнання для їх виготовлення. Дивлячись відео, бачимо, як правоохоронці знаходять речовину, зовні схожу на наркотичну. Враховуючи, що це лише початок дослідження доказів, деталей поки небагато. Зрештою, після тривалого перегляду відеоматеріалів, сторона обвинувачення просить перерву у засіданні. Ми частково переглянули сьогодні відеозапис, його загальна тривалість за десь близько 2 годин. Чекаю я про себе сьогодні зробити перерву і продовжити дослідження цього носія на наступний день. Поки у засіданні триває перерва, доля чоловіків залишається невідомою. За санкцією статті обвинуваченим при доведенні провини загрожує від 6 до 10 років за ґратами. Анна Рарох, Мирослав Хотимчук для новин на часі.